Міський голова оголошує, загинув один з бійців 15-го батальйону територіальної оборони. І додає, не від поранень у зоні АТО, а внаслідок побиття у Сумах. Давайте протягом години, будь ласка, з'ясуйте всю ситуацію, як слідство відбувається. Чи знайдені, чи не знайдені, чи не затримані ті, хто це зробив. Головною темою апаратної наради стало відключення електроенергії. Керівники низької служб зазначають, населення буквально завалило їх повідомленнями. Имеем шквал звонков по порядку, по факту отключения электроэнергии по городу Сумы. Будем принимать решение, готовить пропозиции на выбережье вам, Александр Николаевич, по порядку и дальнейшему утверждению в области по порядку отключения. В случае возможного отключения при ухудшении ситуации по городу Сумы. Світла немає, ліфти зупинилися, застрявання, ЦТП зупинилося, насоси зупинилися, гарячої і холодної води немає. То вся маса дзвінків, вона вся надходила в службу 080. Заступник міського голови вимагає коментарі від представника Сумиобленерго. Зокрема, просить пояснити, чому не дотримуються графіки відключень, затверджені виконкомом. Начальник міських електричних мереж відповідає, минулого тижня діяв графік аварійного відключення, тобто за вимогою диспетчера Північної енергосистеми. Чи будуть відключення цього тижня, напевне, не знає. Будуть вони ще тепер цю неділю водитися чи ні, я вам сказати не можу, це ніхто не знає. Тим більше це рішення приймається не в Сумах, а команду дає на графік диспетчер Северної енергосистеми, і також відміна його, тому все залежить від стану енергосистеми. Віктор Степченко також пояснив, чому одні райони міста постійно залишаються без електроенергії, а в інших відключення не трапляються зовсім. Це пов'язано з тим, що у районах, які відключаються найчастіше, немає котелень, насосних станцій та стаціонарів лікарень. Останнім даним, що просто мешканці знали, що 15% мешканців усієї України будуть відключати у зв'язку з тим, що не вистачає вугля. Тому, щоб для нас не було це несподіванкою, ми зараз також думаємо, що краще, чи світло, чи тепло. На апаратній нараді також розглядали питання ремонту ліфтів. На сьогоднішній день не працює 34 підйомники і ситуацію на ринку праці. Кількість безробітних зростає, на обліку знаходиться вже більше 3000 сумчан. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ.